Привіт, я ваш Мачник, і сьогодні ми продовжимо експеримент з клеєм Strong Shoe Glue. А перед тим, як ми будемо робити черговий експеримент, я хочу вам показати туфель, який я склеїв саме на цей клей. Він тримається досить плотно, якісно. Багато хто із вас вирішив, що Strong Shoe Glue – це десматковка. Відповідь на це питання – ні. Я думаю, вам це відомо, що ніхто не використовує десмокол у виробах, де присутнє дерево. У нас є підставка під лампу, яку я сьогодні склею за допомогою клею Strong Shoe Glue. І вона, як ви бачите, повністю дерев'яна. Так як ми знімаємо відео в спартанських умовах, відключають світло, то фен використовувати я також не зможу. Рекомендую наносити клей два рази з інтервалом в 5 хвилин і потім залишити на 24 години. Зараз пройшла година, виріб тримається, для надійності залишаємо на 24 години. Це універсальний клей, який вам може допомогти не тільки у житті, а ще й у побутових речах. З вами був Башмачник, до нової зустрічі!